Головнокомандувач збройних сил України Валерій Залужний заявив, що його дратують слова деяких західних політиків, мовляв, наступ іде повільніше ніж очікувалося, і розповів, що зараз потрібно Україні снаряди, авіація, зокрема F-16, а ще побільше всіх видів озброєнь. Як сказав генерал в інтерв'ю The Washington Post, українські війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише 500 метрів. Однак це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи ще щось. Кожен день, кожен метр. Дається кров'ю залужний, наголосив, що західні союзники ніколи б не почали наступ без переваги в повітрі, тоді як від України очікують швидкого відвоювання території без сучасних винищувачів. Без повноцінного забезпечення ці плани взагалі не здійснені, але вони виконуються можливо не так швидко, як хотілося б учасникам шоу спостерігачам, але це їхня проблема, зазначив генерал.